Витя, потихонечку. Молодой петушок заморский лосось. Тут мы бачим молодого петушка мини-мясного. Опа! Пішов. Варанище. Варанище такий толстий. Широка спина. От ти мені скажи, що тобі тут цікаве, га? От що, я його накидала все на кучу, а ти мені все розгортаєш. Що за куриці такі? Що це за природа така? Лена все, що сложе. От. На лопату. Вони пройдуться отаку по краєшечку. Пройдуться, порозгрібають. А? Хазяєчка ти моя. Курочка. Вже несуться, да? Бреси мені дуже нравляться, що і міні-м'ясні. Дуже швидко созрівають. Так, подруга, не треба мені тут розганяти мусор на компостну кучу. Штикову лопату, Костя, наверное, треба взяти. Шуруй отсюда, давай. Тут і листя горіха, і листя яблунь, вон кукурузиня. Все скидаємо сюди в компостну кучу. Нічого у нас не зжигається. Давай, шуруй. Солома перейде. Все зараз розложиться. Прикриватися буде свіжим пом'ятом від перепелов. І все, і буде все воно горіти. На черпачку таку широку. Вона казала, що сніг нею хорошо убирати. Ну, вона железна. Ще від мого дідушки залишилося. Костя сказав, що тебе треба на вила і на шашлик. Скільки ти можеш сюди мені вже підніматися? Зараз я вам покажу. Ще одних курей, які живуть через одну хату, там козочка, чуєте, мекає, от. А пасуться вони зовсім на другому сусідському огороді. Так, я тебе зараз нажену отсюда, давай, уходь, не розгрібай, я вже устала це все підкидувати, а ви мені розгрібаєте, кш, давай, давай, жопатенька я. Вон мої кури пішли аж на той он участок, там люцерку доїдають. Сливи щось так інтересно осипаються. Ця от сливка вже почти осипалась, а угорочка вся зелена. Листя я не собираю, не зжигаю, так остається все на землі. І черв'як до весни це все слопає. Так, от тут є така полоска огорода, 2 метри. Ай, улетіли. Ладно, потом підійду.